чи був за рік цей період, в який ти втрачалась, начебто, сенс на якийсь час? Для себе я знайшла нове покликання. Коли в своєму житті ти з'ясувала, що любов – це твоя цінність? Але я намагаюсь бути доброю з людьми, чесною з людьми і чесною сама з собою. Коли ти бачиш можливість повертатися? Всі відповіді у нас всередині себе. Привіт, ви слухаєте та дивитесь подкаст «Як ти думаєш?». Мене звати Андрій Сусленко, моя гостя сьогодні прекрасна Дана Павличко. Дана, привіт. Привіт, Андрій. Ти знаєш, я хотів зробити вльот такий, що цей випуск для вас... This episode is brought to you by Основи Publishing. Цей випуск для вас підготувало видавництво «Основи» як партнер випуску, як такий маленький жарт. Але нехай це буде так. Дану я пам'ятаю, це глядачам і слухачам, як CEO видавництва «Основи» до війни ще так точно, а зараз у Дани нова роль, і ми спробуємо її сьогодні розкрити і побачити, як Дана і троє дітей, чоловік, проживають вже майже рік війни. Подивимось на те, як Дана в цих ролях справляється, що думає про свою сьогоднішню ситуацію, про війну загалом, про Україну, про реінтеграцію українців після війни. Ну і, напевно, буде дві рубрики «Бліц» і «Контрбліц». Тож, поїхали. Дано, хто ти сьогодні? Привіт. Привіт. Як я? Хто ти сьогодні? Так? Людина, яка намагається якось вижити, не здуріти в цьому світі. Я мама трьох дітей, я власник бізнесу в Україні, і я очолюю не громадську неблагодійну організацію, яка допомагає українцям. Вона називається United for Ukraine. Об'єднання заради України. Це твоя вже не нова, але досить нова, якщо говорити про все життя, роль, про неї ми детальніше поговоримо пізніше трохи. Ти зараз в німецькому селі, я правильно зрозумів? Так, я в німецькому селі в Баварії. Як тобі там? Слухай, Андрію, насправді класно в тому плані, що дуже гарно дітям, діти ходять в садок. Ми живемо в малесенькому селі, це такий дауншифт. Я все життя жила в великому місті, в Києві жила в центрі Києва, ходила на роботу в центрі Києва. Це таке дуже інше життя, але воно спокійне, і зважаючи на те, яка складна у всіх емоційна така складний емоційний стан, то навіть гарно бути без подразників. От просто гуляти в лісі, це, мені здається, дуже впливає позитивно на психологічний стан. А як це поєднується з твоєю фразою хвилину назад, не хочу зійти з розуму, здуріти? Тобто вдається не здуріти? Вдається, треба, я над собою працюю, аби не здуріти, і так намагаюсь жити кожен день, аби бути в ресурсі і бути позитивною, щось створювати позитивне для суспільства. Ти знаєш, був момент, коли в мене десь 2 місяці абсолютно був блайндспот по тому, що я хочу в цьому світі створювати, якби втрата смислу від десь травень-червень. Темний час, який складно згадувати, але він необхідний. Він навіть мені в моїй коучинговій практиці допомагає, тому що тепер клієнти, які втрачають смисл, можна з ними попрацювати. І ось ти кажеш, що тобі вдається мати цей смисл, а чи був за рік цей період, в який ти втрачалась, начебто, сенс на якийсь час? І як ти його віднаходила? Був такий період, був дуже складний період, коли умовно почалась війна, і я війшла в війну з дуже сильним вигоранням від власного бізнесу. У мене був дуже складний емоційний етап, мені було дуже важко, було багато якихось проблем, невдач, треба було робити певні зміни, і я просто дуже втомилася. І почалась війна, і я взагалі не розуміла, як зараз в війну вести колектив, як вирулити бізнес. Я не розуміла. Це для мене було дуже важко, дуже складно, але я признала в собі цей стан і потрошки намагалася якось це все вирулити. І я зрозуміла, що мені потрібні зміни у житті. Я хочу надихатися ще чимось. Я хотіла, що ще робити в житті, що ще робити для України.
я зрозуміла, що в видавництві теж треба відходити, умовно, від менеджменту. І от якраз все почало складатися так, що в основах з'явилась керівна команда, дуже класна. Я їм дуже дякую за те, що вони, в принципі, вирулюють бізнес всі ці місяці і роблять це феноменально. І, ну, взагалі, команда в основах просто крута. А для себе я знайшла новий смисл, який мене надихає. Тобто я створюю я створюю речі зараз для українського суспільства. Ми розробляємо там проекти, які можуть допомогти Україні довгостроково. І це як для себе я знайшла нове покликання. І коли ти знаходиш для себе нове покликання, місію, ти можеш з цим рухатися далі і знаходити в якийсь в собі оптимізм. Угу. Здорово, що, мені здається, є такий досвід, ти тепер можеш бачити, коли інші люди також без цього вогника знаходяться і можеш начебто допомогти через питання вивести їх до появи цього нового смислу. А розкажи про цей новий смисл. Розкажи про цю нову позицію твою в United for Ukraine. Чому вона для тебе важлива? Як вона взагалі з'явилася? Чому вона стала можливою? Ти знаєш, я все життя цікавлюся. Я б сказала, що моя місія – це допомогти Україні якось докластися до того, що українське суспільство більш рівне, демократичне, більш успішне. От хочеться створювати якусь оцю додаткову вартість для українського суспільства. І навіть в рамках роботи в видавництві «Основи» ми дуже багато робили проєктів таких суспільно-громадських. І нам було цікаво змінювати культуру, змінювати погляд, займатися культурною дипломатією через власні проєкти. Я дуже багато років жила за кордоном, вчилась за кордоном. Знову ж таки, цікавилась і політикою, і державною роботою, і держсектором. І досі мені дуже подобається така ідея. І от я опинилася за кордоном, і я зрозуміла, що є місце поза Україною для того, аби працювати на благо України. І така дипломатія певною мірою, і лобізм України, і фандрейзинг на користь України. А зараз дуже багато викликів перед Україною, і ці виклики не можуть вирішуватися лише там державою або іншими країнами. Це виклики, до яких повинні долучатися люди, там українці і не лише українці поза Україною, ну і такі організації, як наша. І ти знаєш, як тільки у мене цей запит з'явилося це розуміння, ми от познайомилися з цією організацією, організація була молода, недавно створена, і потрібен був лідер, який вже буде далі вести організацію і збирати команду. І це для мене була ідеальна місія, і я зараз розумію, що я на своєму місці. Мені дуже подобається, і дуже все можна сказати, що дуже мало було українців, які працюють на благо України поза Україною. І от зараз наш час, і всі, хто поза Україною, можуть дуже багато робити добра на користь України, і це дуже класно. Я тобі так дякую за те, що ти це вголос сказала, і з якою енергією ти це сказала. Я тут занотував набір речей. Перше – це added value for Ukraine, додана вартість Україні. Я, напевно, назву наш випуск так, тому що це квінтесенція в якомусь сенсі. І я занотував для себе, що те, що тобі цікаво, хочеться, і судячи з усього, це в вашому, вибачте на слові, якщо я там, це personal, що це в сімейному будинку вашому, допомога створенню цього added value для країни, допомога створенню способу або процесу, який демократизує, який займається культурною дипломатією, лобізмом, як ти це називаєш. І коли ти для себе це усвідомила, з'явилася ця опція, з'явилася ця можливість, і ролику тобі дали, ти фактично все можеш створювати команду і далі рулити цим. Є просто суть, місія. Я так розумію, що були якісь ресурси і бачення, і ти можеш це реалізовувати і додавати своє бачення, правильно? Да, звісно, це конкретно наша організація унікальна. Вона була створена феноменальними людьми. Це десятки різних
українців, і не лише, які жили дуже давно уже поза Україною. Знову ж таки, дуже багато неукраїнців, які об'єдналися і вели цю організацію як волонтери дуже багато місяців. І основний проєкт, от перший такий дуже великий проєкт для організації, це була допомога людям, які постраждали від війни поза межами України. Це надання безоплатної правової допомоги і інформаційної допомоги, тому що люди повиїжджали і вони не знали, де, що, куди піти, як, з паспортом, без, де отримати допомогу для дітей, як знайти роботу. Ну, купа-купа у людей було питань. Житло також організація надавала, надає тимчасове. Зараз уже організація по цьому напрямку працює в Україні, що дуже важливо, партнериться з великими організаціями, аби надавати інформаційну допомогу людям, і це дуже-дуже така потрібна сфера. Знову ж таки, це тільки початок, але справді, повертаючись до такої моєї особистої місії, що я, ну, це трагедія величезна, що відбувається війна, з хорошого українці поза Україною можуть впливати позитивно на майбутнє України. І мене дуже завжди дратувало, коли в Україну приїжджають іноземці, і вони, якби умовно, розказують з топ-менеджмент позицій, як нам розвиватися, що нам робити. А у всіх міжнародних організаціях поза Україною взагалі навіть немає українців. Тобто ми це, ну, і колоніалізм, і хочеться, ну, не буду казати боротися, бо не люблю цей термін, але хочеться, ну, створювати щось нове і показувати, що ми, українці, і не лише, можемо також мати думку стосовно того, яке має бути майбутнє України, і позитивно на це впливати. І не тільки думку, але і ця ж думка народжується зі змістів, зі смислів. Виходить так, що те, чого ти прагнеш, якщо я тебе правильно почув, це створити в тому числі ясність для наших, називаємо це, міжнародних партнерів, які до нас приходять як зі старшої позиції топ-менеджера, що ми здатні створювати ці сенси. І не лише для України, до речі. Мені здається, що сьогодні ми в моменті, коли ми можемо, і ми, напевно, вже створюємо, і ти це бачиш, сенси для, наприклад, наступного контуру європейського. Це те, що я помічаю, відповідно, і світового контуру. Тобто точно маємо не просто своє місце в цьому, а вплив на це. Погоджуєшся з цією тезою? 100%. Ми створюємо і думку, є і смисл, ми і впливаємо, і є і дія. І це вже дія така дуже осмислена, навіть інакше. Тобто ми не просто ж зацікавлені в якихось діях, щоб відзвітуватися перед донорами. Тобто люди зацікавлені в тому, аби наша робота мала реальний ефект для українців, для людей, які живуть в Україні. Я тезу одну взяв від тебе про людей за межами України і людей в Україні, і перестворення наративу про те, що українці за межами України можуть бути дуже корисними Україні в тому числі. Це один з моїх больових внутрішніх переживань, внутрішніх конфліктів. Я довго не міг знайти собі, ну, якусь внутрішню силу і раду, типу, як я, як українець, який не в Україні, та ще й чоловік, чи можу, чи потрібно, з якого свого місця, з якого свого надлишку, чи взагалі не надлишку, я можу це створювати. Дружина моя при цьому, як і ти, на культурному фронті цьому, багато роботи зараз робить в культурній дипломатії, і я бачу, наскільки там, вона, живучи тут, у Відні, може реальних справ робити на благо України. А я довго не міг знайти в собі ні сили, ні розуміння, як це робити. А ось ти зараз кажеш, шановні українці, які за межами України, ви здатні точно впливати і робити користь. А от запитання до тебе, Дано, як тобі здається, і це з твого досвіду, ти за рік таких українців бачила, що змусить українця так думати, що змусить українця, що створить цей інсентів, це бажання діяти за межі України на благо України в такий час? Андрій, мені здається, що у всіх уже не просто є цей інсентів, всі вже цим займаються. Ну, дуже багато класних ініціатив в різних сферах по всьому світу, де є українці. Виставки, ком'юніті-зібрання,
малесенькі локальні організації, якісь круті продукти, спеціалісти, які опинилися за межами України, вже будуть спеціалістами якимись крутими в компаніях, теж лобіювати в цих компаніях інтереси України. Ці українці, до речі, діаспора, які раніше жили за межами України, дуже включені. Деякі люди, в принципі, ніколи так особливо не цікавились там Україною і там не займалися якоюсь такою популяризацією. Мені здається, вже всі задіяні в якійсь якості. Тому той факт, що наша діаспора така велика за межами України, це однозначно позитивно. І рекомендую всім продовжувати в такому ж дусі, тому що нам треба, по-перше, виграти війну, і усім нам поза Україною треба допомогти виграти війну, а далі треба Україну відбудувати. І це ще буде найтяжче. До цього ми прийдемо до топіку відбудови. Угу. Скажи, будь ласка, в твоїй організації зараз, ваша організація сьогодні, ти назвала ряд речей, які ви робите. Правова допомога, наскільки я зрозумів, в тому числі інформаційна допомога. А який набір проєктів сьогодні ви обслуговуєте? Про що вони, який їхній результат? І в чому вам потрібна допомога? Наша дуже велика програма – це програма, яка надає інформаційну допомогу в 40 країнах світу і в Україні. Ця програма створена за підтримки International Rescue Committee і Google. І це в першу чергу якби інтернет-сайт, uh-huh. який має дуже важливу статичну інформацію по тому, скажімо, які документи вам потрібні для реєстрації певних речей в тій чи іншій країні. Це інформація стосовно допомоги за дітьми, інформація стосовно того, як знайти роботу. Це інколи ми відкриваємо програму по тимчасовому житлу. Це величезна програма, дуже технологічна, яка обслуговує сотні тисяч українців. Тобто у нас охват більше 5 мільйонів в місяць. Це охват от нашої якби інформаційної роботи. Угу. І я як українець можу просто зайти на сайт u4u.com чи .org і отримати. Андрій, ти можеш не просто зайти на сайт, ти можеш слідкувати за нами в Інстаграмі, у Фейсбуці, в Телеграмі, і ти можеш нам написати, і наш внутрішній штат співробітників, які займаються наданням допомоги в соцмережах. Ці люди, якщо у вас є питання, можете нам його задати через WhatsApp, через Viber, і ми вам допоможемо розібратися з тим питанням, яке у вас є. Це теж дуже важливо, тому що люди інколи перелякані, в стресі, намагаються знайти якусь інформацію, не знають, де її знайти, і вони можуть написати нам, і ми вам допоможемо. І це теж дуже важливо, тому що дуже часто, коли люди пишуть, наприклад, в певні великі благодійні організації, то ті надають інформацію лише по власній організації. Mm-hmm. А так як ми не афілійовані, то ми можемо давати нейтральну інформацію загалом і направити людину в правильне русло. І наша наступна програма, яку ми зараз будемо запускати, і це щось, що дуже близьке моєму серцю, це програма економічного розвитку. Ми будемо надавати гранти мікро, малому та середньому бізнесу. Гранти, в першу чергу, гранти, гроші і навчання. Ух ти, і навчання. Тобто створення додаткової вартості, доданої вартості самих підприємців. Да, але найважливіше це, звичайно, гроші, тому що я сама як людина, яка 13 років керувала бізнесом в Україні, розумію, що грант 50 тисяч доларів навіть може змінити кардинально життя бізнесу, маленького чи малого. Хто дав гроші на ці речі? Ми гроші фандрейзимо, це приватні донори, інституційні донори.
програму. Скоро ми все про все зможемо говорити, скоро все будемо запускати, але це різні донори, знову ж таки, і приватні, і інституційні, і є до цього інтерес. І ми розуміємо, що це дуже важливий проєкт, і це дуже важливо давати можливість українському бізнесу не впасти, а продовжувати працювати, продовжувати наймати людей. І це особливо важливо зараз, коли Україна в такій важкій ситуації. Я хочу декілька речей обговорити про конкуруючий фандрейзинг. Я так його зараз собі в голові сформував. Ти фандрейзиш на організацію, на вашу, Ukraine. Oh my God. United for Ukraine. Багато організацій фандрейзить на свої ініціативи, які також направлені на Україну. Хтось адмініструє в 30%, хтось 20%, хтось 50%. Це має на увазі за фандрейзинні гроші, як використовуються. Хтось ні. І запитання таке, чи ти бачиш уже конкуренцію за ці гроші, які необхідні, і на те, щоб зараз перезапускати економічний маховик в Україні, на те, щоб перемогти в цілому, а пізніше на те, щоб відновлювати Україну. І як тобі знаходитися в ролі SEO-організації, яка бореться, хоч ти не любиш це слово, але, ну, принаймні, окей, змагається за те, щоб отримати гроші, фандс, від приватних донорів, до яких приходять ще десятки таких організацій, які є Україно/міжнародними. Андрію, світ такий великий, місця вистачить усім. Мені здається, переживаю. У мене, в принципі, не так. Я від природи не так думаю і дуже в собі працюю з цими такими установками. Тому що конкурувати з іншими благодійними організаціями просто абсурдно. Ми всі повинні підтримувати один одного. Ми одне ком'юніті. Далі, світ величезний. Дуже багато різних донорів. Дуже багато різних людей, які цікавляться різними ініціативами. Хтось хоче підтримати гуманітарну допомогу. Хтось хоче допомагати купівлею дронів, хтось цікавиться економічним розвитком. Тому треба фокусуватися, ну це те, на чому ми фокусуємося, на тому, що ми робимо дуже крутий продукт, ми горимо допомогою Україні і ми заряджаємо цим наших потенційних донорів. І я дуже хочу, щоб таких донорів було багато і для інших організацій, які займаються Україною. І, Андрій, не лише Україною, тому що українське горе, воно дуже страшне, але, в принципі, у світі також є дуже багато проблем. І багатьом потрібна допомога. Безумовно. Я читав «Економіст» річний, який виходить регулярно наприкінці року, і в нього є такий форкаст на наступний рік, як це українською, прогноз 23-го року, в тому числі, і була карта конфліктів, карта війн, конфліктів міжнародних, і ми далеко не одні в цьому, як мінімум 7 ми з економістом нарахували, а ще ж, якщо це врахувати, скільки відбувається катаклізмів, наприклад, таких, як Туреччина, землетрус, про які ми можемо не так часто і чути, то безумовно є куди направляти допомогу світові і світовим ініціативам, безумовно. Мені дуже сподобалась твоя думка про те, що світ дуже великий, і нам не потрібно конкурувати як міжнародним організаціям, не так, організаціям, які направлені на допомогу Україні. Як ти збудувала таку, як ти кажеш, установку, а я назву це таке упередження позитивне, що світ дуже великий і на всіх вистачить. Завдяки чому ти така? Моя цінність, для мене дуже важлива цінність – це любов. Відповідно, якщо я керуюсь цією цінністю, я люблю там світ, людей, себе. І я вірю в те, що лише через любов і підтримку можна рухатись далі і розвиватися, і отримувати там успіх, назвемо там, навіть комерційний, мовно, успіх. Це може йти від любові. І якщо ми йдемо від любові, то тоді всім вистачить любові цієї, всім вистачить місця під сонцем. І як тільки я у собі бачу якісь думки, що ось там
ну, знаєш, якийсь там антагонізм. Я, ну, це скоріше, знаєш, від стресу або від втоми може з'явитися, але коли ти когось, коли ти віриш в інших, підтримуєш інших, допомагаєш іншим, ти настільки заряджений, що ти і собі можеш допомогти, і до тебе прийде, прийде все, що має прийти, умовно. Через любов. Моя цінність – любов. Я вірю в те, що якщо всі діють через любов, тоді всього вистачить, тобто світ буде з надлишком. Це така... Я вважаю, що світ так, звичайно, звичайно, звичайно. Світ є з надлишком і, знаєш, це от, всім може вистачити всього. Думка, що чогось мало і за це треба боротися – от ця така, таке мислення не наповнює мене не наповнює, мене воно не рухає вперед. А я би хотів тебе запитати, коли в своєму житті ти з'ясувала, що любов – це твоя цінність? Я не знаю. От якщо вже це осмислити, то, можливо, останній рік, два, три, от коли я якби почала розбирати, знаєш, все йде від себе. От коли я зрозуміла, що у мене в житті багато стресу, я нещаслива, у мене бізнес мене не наповнює. Я думаю, що багато хто там, особливо там мами, зрозуміють, коли в тебе і діти, і якась візія на те, якою ти маєш бути, і щось треба в бізнесі там, або на роботі щось створити, і ти розумієш, що ти вже навіть не знаєш, що тебе робить щасливою і що робити, як іти далі. І от коли я почала все це розбирати в собі, я почала розуміти, що для мене важливо, на чому варто фокусуватися. І це якось дає в житті структуру, якийсь стовп, на якому тримається моє життя, мій дух. Чи можна тебе попросити поділитися ціннісним каркасом своїм? Тобто, якщо любов – один з них, і це суттєвий елемент, то що ще є твоєю основою? Ти знаєш, знову ж таки, чи я робила і роблю дурниці, безумовно, чи я буваю неправа 100%. І мені за це соромно, і це неправильно, але я намагаюсь бути доброю з людьми, чесною з людьми, і чесною сама з собою. І коли ти чесний, коли ти керуєшся не лише власним інтересом, коли ти говориш правду, яка б вона не була, і то це ці цінності і любов, звичайно. Ну, любов, добро, хочеться, знаєш, коли ти розумієш, що треба бути, блін, просто nice з людьми. І nice бути з людьми, nice бути з людьми чесними. Знову ж таки, мені завжди не вдавалося, і я там, мені соромно за якісь речі, але глобально це те, от... Куди я хочу рухатись, і рухаюсь, і стараюсь кожен день думати, блін, я щось сказала, можливо, паскудне, можливо, це тому, що я була втомлена, а не тому, що я... Я просто людина. А якщо запитати тебе про цю чесність з собою, це теж питання останніх 3 років, коли проявився цей елемент твого ціннісного каркасу, чи він раніше був, і головне запитання, в який момент ти з'ясувала, що окей, або я чесна з собою, або ні. І чесність стала твоєю цінністю. Це сталося рік тому до війни. От коли я почала, зрозуміла, що, блін, 3 дітей і бізнес в Україні, я не вивожу це абсолютно. Тому що, знаєш, ми бачимо багато таких історій, як хтось створив бізнес, у когось все вдається, і ти... А насправді є це теж все так, і дуже багато плюсів, але є друга сторона цього всього, коли ти це все дається ціною здоров'я, спокою, стресу. Не завжди те, що ти робиш, ти потім розумієш, блін, мені це вже не подобається, те, що я роблю. А що тоді я хочу робити, щоб мені подобалося? А може я взагалі нічого не хочу робити? А може, взагалі просто нічого не хочу робити. І теж на це має право. Ну, коротше, от коли ти розумієш, що ти вже просто на дні емоційному,
то ти або маєш дуже правдиво дивитися сам на себе і розбиратися з собою, і чесно казати, що я хочу робити, що не хочу. Якщо ти робиш щось, що ти не хочеш, це ну, не може дати тобі ні результат, ні відчуття якоїсь наповненості або щастя. Ну, для мене, для себе. Я говорю про себе, щоб всі, ніхто в мене не кидався камінням, я нікому кожен нічого себе не почує. Ти знаєш, я тебе слухаю і вибач, перебив, і прям дуже добре згадую, як у вересні 22-го і в жовтні, на початку жовтня принаймні, мені було так нехотя, мені взагалі не хотілося записувати і робити подкаст. Я не відчував достатньо ресурсу, енергії, бажання і робив це з необхідності. І наскільки велика різниця якості, і що це завжди віднімало. І я собі такий з командою, слухайте, вибачте, я не можу. Виходить не так, я не з того місця це роблю. І треба було просто взяти час. І тому я тебе зараз слухаю і дзеркалюся цим, і думаю, як же здорово, що ти добре знаєш це в собі і про себе. І добре знаєш, коли ти це робиш, не з ресурсу, коли треба зупинитися і дуже чесно про собі про це сказати. Я прям нашим слухачам бажаю цього і глядачам. Робіть те, що вам подобається, навіть якщо це щось таке малесеньке. Знаєш, я хочу, щоб люди щось для себе зробили, щоб трошечки зробили собі те, що їм подобається. Я погоджуюсь. Всі відповіді у нас всередині себе. А я хочу запитати про твої маленькі ритуали, які тобі дають це відчуття, що я роблю це для себе. Можливо, вони в тебе сильно змінилися за цей рік? Розкажи про них. Я медитую майже кожен день. За яким методом? За різним. Якщо дуже дикий день, діти там хворі, нема часу, багато роботи, то я хоча б на ніч медитую, слухаю медитації. Знаєш, якщо просто вже колапс. Загалом я займаюся кундаліні-йогою. Хоча б 5 хвилин я помедитую. Якщо гарний день, є час, можу 30 хвилин помедитувати. Ну, тобто, різні медитації. Іша Крія Садгуру, кундаліні йога, Джо Діспенза. Ну, от, дуже, знаєш, меню дуже широке. От що мені подобається? Дихання Віма Хофа. Да, я дуже всім цим, мені як різні бувають настрої, дихальні практики, пранаяма дуже допомагають. Кожен день ми з під холодною водою, от уже, напевно, з вересня. Це космічно допомагає, і космічно підтримує і в brain function, так, мозкову активність і діяльність, і тонус тілу, так, дає. Я прямо у Хубермана, Ендрі Хубермана в подкасті дуже, так, уважно, так, це побачив, але все ще, так, не задіяв. Дивіться, послухайте цей подкаст Ендрю Хюбермена про, взагалі, ну, всі подкасти можна слухати, але про холодну воду. Якщо коротко, я звужу всіх, вам не треба сидіти в холодній ванні 10 хвилин. Але якщо ви вранці встаєте, ви миєтесь холодною водою і потім можна митися там далі, наприклад. Да? Хоча б з цього можна почати. Оце де я. Тобто я миюсь 2 хвилини кожен день під холодною водою, а далі вже там всі процедури. Дуже круте відчуття. Я почала бігати. Кардіо – це однозначно дуже класний стимул для того, щоб відчувати себе класно. Ну, тобто, це дешево сердіто. Береш, біжиш, є 20 хвилин, я біжу. Читаю обов'язково читаю. Веду щоденник. Як ти ведеш щоденник? У мене є блокнот, знову ж таки, у мене 3 дітей, тому моє життя це в такому, називаємо це, такий дурдом перманентний, але є час, я веду, записую там, що важливо, цілі, за що я вдячна. Намагаюсь фокусуватися на тому, за що я вдячна, що добре, що позитивне. Оце такі дуже важливі ритуали, які, на якому тримається моє життя. Дихання, медитації, біг, холодна вода, читаю, пишу, веду щоденник, пишу. Дозволь, я поділюся своїми тоді на цей Давай. Момент. Значить, на сьогодні це регулярний біг. Я в кінці 22-го зрозумів, що I'm in deep shit. Я просто не в тому місці свого життя, і мене вже почало заносити, знаєш, як я бачу, як мій хвіст вже
спокійно їде в сторону стіни. А стіна бетонна. Я прям бачу його, знаєш, в дзеркало заднього виду, бачу. І я думаю, що не так, де не працює. А не працювало в дисципліні. Тобто я тупо на старих щах хотів виїхати, думаючи, що світ не змінився особливо, і моє життя. Ну, так, дійсно, війна, але ж де все те, що я вже збудував? А його все немає, нема, немає, нема. А я все щось чекаю. Я такий, як ждун, знаєш, жирний такий, з короною на голові. Це я себе так уявляв, якого в занос уже несе. І в одній з коучингових робіт своїх зі своїм коучем просто стало ясно, що дисципліна як ключик відсутня була або була малою. І біг, спорт через тіло. Є такий психотерапевт Філ Статс. Прекрасний є фільм про нього на Нетфліксі, блискучий. І в нього є модель, дуже зрозуміло, трикутничок з трьох на дні трикутника тіло, другий елемент – соціум, і третій – вже сенси. Тобто, якщо ти в темному місці свого життя і треба віднайти сили, то іди через тіло, соціум і потім за сенсами. От я й пішов. Андрій, так, я хочу, от так, це, ну, просто істина. Я взяв собі тренерку Аню Абдулову, яка в збірні України з триатлону. Вона тренер Володі Дігтярьова, Бориса Даневича, багатьох класних українців дистанційно. Вона зараз якраз на зборах велей. І вона каже: Андрій, які цілі? Я кажу: я хочу, бляха, мати нормальне життя, відчувати себе впевненіше, що в мене з'являться взагалі хоч якісь цілі, які дисципліновано я зможу виконувати. Вона каже: добре. І тепер у мене 4 рази на тиждень біг, двічі зал, двічі сквош, в розтяжки обов'язково, і один день відпочинку. Плюс я ще й тепер їжу рахую. Ну, тобто, не калораж, називаємо це так, більш уважний до цього. Ця дисципліна тіла, вона мене сильно дисциплінувала в усьому іншому. І моє життя за ці, скільки вже, майже 2 місяці суттєво змінило оборот. Це звичка. Друга, пробіг. Далі медитація. Медитація якого типу? Я проходжу навчання в Positive Intelligence Institute. Інститут, назвемо це, позитивного інтелекту, напевно, або позитивного знання. Це не історія про будь щасливим, будь хеппі. Це науково доведений спосіб робіт. І я щодня проходжу практики медитативні від 2 до 15 хвилин. І я зазвичай десь на 12 залишаюсь. Ендрю Хуберман нам розказує, що 12 хвилин на день – це ідеально для того, щоб ти був там, де ти хочеш бути. Це моя звичка. І, чесно кажучи, цього мені на цей момент вистачає. Ось. Я хочу виділити, тому що ти сказав, важливий момент – коучинг. Коучинг, психотерапія – теж дуже класні інструменти, які можуть допомогти розібратися з тим, де ти є і куди тобі йти. Ну, тобто, якось себе почути. Інколи нам потрібна людина, яка, ну, професіонал, який допоможе взагалі якось тобі розібратися з тим, де 100%. І як executive coach, який працює, власне, це моя професія, то я бачу, як запити інтенсифікувалися. Трошки сміливіше люди пішли просити про допомогу, про ясність, про дзеркало, про те, щоб навіть просто поговорити, прояснити. Ось ця ясність в часи невизначеності, напевно, сьогодні є чинно основним запитом. І, як не дивно, з усіма вдається працювати через рутини. Маленькі кроки, які стають маленьким перемогою. Я ще, Андрію, скажу одну таку штуку. Я не п'ю зараз, фактично. Уже вау! І це дуже велике. А я знаю, що ти любиш класне вино. Я дуже люблю класне вино. Ми перед війною відкрили винний бар і книжковий магазин. Це взагалі дуже все іронічно, але це зараз на тому етапі життя, де я є, мене не заряджає алкоголь. Він в мене краде ресурс, тому мені зараз кайфовіше не пити. Здорово. Да, тому такий от, не знаю, така теж цікава історія, яка мені допомагає. Я хочу до складного перейти в твоєму житті за минулий рік. Запитання буде про те, від чого ти відмовилася, і це була досить болісна відмова, і ти тепер знаєш, що, ну, цього вже не буде. Тобто я приймаю, що ця відмова сталася. Щось довелося закрити, щось довелося подякувати і сказати до побачення, або навпаки, прикро, що не вийшло, до побачення. Та від чого тобі довелось відмовитись?
Ти знаєш, це закритий магазин, який ми відкрили, було дуже просто, тому що це було правильне рішення, і треба робити правильні рішення, щоб могти врятувати принаймні там якусь частину бізнесу, яку ще можна врятувати, так? Відмовитися фактично, це не відмова. Я б сказала, я втратила, навіть не втратила, але зараз от дуже я цінувала спілкування, звичайно, зі своїми друзями, і ми не бачимось. Ми цей рік втратили. Це ми хто де, хто в Україні, хто ні, у всіх різні ситуації. І це дуже печально. Втрата спілкування з родиною, яка не бачить внуків, правнуків, це дуже трагічно. А чесно кажучи, відмовитись від авокадо тостів і походів в кафе в селі, я від цього не страждаю. Дякую, що ти поділилася. Хочу долучитися до суму про розрив соціальних зв'язків і про нього трохи поговорити. Я тебе пам'ятаю як людину, яку всі знають соціально, активно в комунікації, яскраво в плані комунікації. І навіть не уявляю, чого вартує втрата цього року в дружбі, якщо говорити про якість близької комунікації. Можливо, ти можеш через метафору пояснити, як ти себе почуваєш щодо цієї втрати, і потім розказати нам, а як вдається дистанційно або ще якось дружити? Слухай, дружба, вона ж нікуди не дівається. Дружба є. І вона, звичайно, з кимось, можливо, не так часто спілкуємося, але просто через те, що у мене просто графік безумний. Я після дітей вкладаєш спати і просто падаєш без задніх ніг, і тобі вже не до спілкування. Але от будь-який момент там комусь закинути голосове повідомлення, з кимось посміятися, це завжди момент радості, такий дуже класний момент. Я люблю всіх, кого люблю і буду любити, і якісь нова дружба якась з'являється. От з тобою, бач, спілкуємося, теж класно. Це такий дуже позитивний момент. Це скоріше... жаль нас усіх, я не знаю. Мене діти відволікають від усього, але хочеться, звичайно, щоб життя повернулося. Хочеться, щоб ми перемогли і почали відбудовувати країну і бачитись, і ось що хочеться, звичайно. Я думаю, нам усім. Хочеться дуже. Я сумую за домом. І вчора слухав якраз подкаст про те, чому війни роблять людей одинокими. Журнал «Куншт» український видає, підпишіться на нього. Короткі дуже аудіозаписи. І журнал прекрасний просто. Популярна наука. І про одинокість, власне. Ти зараз поділилася тим, що ми всі десь. Це створює новий спосіб комунікації, але точно забирає старий. І це, звичайно... дає нам необхідність адаптуватися в нових соціумах без звичних для нас людей поруч. І це нас, якщо ми певного складу, то це нас може стискати, і ми можемо довший час адаптовуватися, відповідно, відчувати цю одинокість, яка, якщо до неї ставитися як до біди, вона погіршує стане ситуацію. Якщо до неї ставитись просто як до необхідного періоду, який так може бути, то є тоді шанс якби нормально адаптуватися і перебудувати і свої соціальні зв'язки, і залишитися в друзях з тими, хто там на дистанції. І я бачу зараз, як, напевно, багатьом українцям тут, наприклад, в Австрії, читаючи локальні наші Facebook-сторінки, може бути непросто, але люди стараються об'єднуватися в ком'юніті. І це мене дуже радує. Маленькі українські садочки створюються, наприклад, або групи по інтересам. Тут мене трошечки бентежить те, що я не помічаю бажання інтегруватися в саме суспільство, в якому знаходиться ця українська частина. Я хотів запитати, а ти досвід який маєш? Коли ти споглядаєш за українцями, наприклад, в Німеччині, в Баварії, де ти є, або тих українців, яким ви допомагаєте зараз, як United for Ukraine. Чи ти сильне бажання бачиш адаптовуватися, соціалізовуватися, чи навпаки гуртування, або ж оця одинокість?
Стосовно інтеграції в суспільство, я скажу так, дуже складно інтегруватися в суспільство, типу німецького. Люди не знають мови, люди мають займатися дітьми. У людей німець, от, наприклад, от конкретно от, там, ситуація, мама має ходити на курси німецької до вечора, у дитини старшої освіта, українська, німецька, ще й молодша дитина. Ну, коротше, ти в такому дурдомі, що тобі не до спілкування. Ну, тобто, це реально, не ну, треба зрозуміти, аудиторія буває різна, да? Звичайно, що якщо є можливість, то якісь спроби мають бути. Але мовний бар'єр, суспільство дуже різне, людям, блін, тяжко, вони, ну, знаєш, на душі відчувається страшний біль, в тебе сім п'ятниць, і ще тобі треба з кимось іти дружити. Ну, тобто, я не знаю, чи ми там. Я, звичайно, мені, знову ж таки, що мені простіше, бо у мене діти, робота, ще якісь, ну, я там з кимось зідзвонюсь, і я вже кінець дня. Але я так уявляю, що, ну, якби, ну, я не можу особливо тут інтегруватись у нас в селі, бо тут просто, ну, якби всі дуже літні. І, ти там на ретріті, на рехабі такому. Тут так своя атмосфера, але знову ж таки, я розумію, що людям дуже, от мені якось, я знаю, що зустрічаю наших людей, і в них такий сум в очах, і їм так важко, що я навіть не знаю, що ще від них можна хотіти. Розумієш? Розумію. Тобто треба step by step, це все дуже важко. Там залишилась родина, ти працюєш, діти, то, все, ну, знаєш... Точно не вимагати. Треба, ну, не вимагати, а нічого, взагалі вимагати нічого не треба, дати людям якісь можливості ставати на ноги, працювати над своїм станом, допомогти собі, допомогти людям поряд, і далі вже можна говорити про якусь інтеграцію. Я думаю, багато хто хоче взагалі вертатися назад, і їм це все якби тимчасове. І я теж це можу зрозуміти. А ти бачиш можливість, коли ти бачиш можливість повертатися? Твої діти в школі, в садках, їм добре, там комфортно. Я це бачу навколо, принаймні, як мами і сім'ї кажуть, ну, слухайте, ми б хотіли повертатися тоді, коли можна буде, наприклад, через рік або через два. Але ж наші діти тут уже, вони вже тут. Як нам цей вибір зробити? Як ти про це думаєш? Який в тебе мисленнєвий процес? О, я про це взагалі вже перестала думати давно. Це не веде ні до чого доброго. Я для себе зрозуміла номер один, що діти – це пріоритет, і вони будуть там, де їм це добре дітям. Це раз. Два. Я працюю, от зараз моя місія – це Україна. І далі я хочу працювати з Україною. Тому я, для мене нема такого, що я... Ну, тобто, звичайно, що я не там, але я зв'язала своє життя з Україною. Ось, і оце, мені здається, от для мене номер один питання. Дякую тобі за таку відповідь. А ти бачиш набори осуджень, можливо, до тебе персонально, або очікуєш, що це може бути після перемоги, мовляв, а де ти був? І чому ти залишився, наприклад, залишилася Дана там, так, ти вибрала своїх дітей, звичайно. Але ж треба ж в Україну повертатися. Розумієш, я зараз перебільшую, звичайно, трохи, для того, щоб якби, ну, конфлікт агенції побачити. Певна поляризація, вона точно буде, мені здається. Де ти був, що ти робив для України, чи не робив. Але при цьому буде необхідність, щоб українці поверталися. Я в цьому бачу певний ризик. То як це примирити? Чи думала ти про це? Я особисто, такі розмови були зі мною, і такі питання я чула неодноразово. Людям боляче, людям важко. Людям боляче, людям важко. Ну, в країні йде війна, частина населення не може виїхати, частина не має там по закону, хтось не може виїхати, тому що не хоче розривати сім'ю. Ми живемо в різних реальностях, це зараз, ну, це факт, я це розумію. І я зі свого боку лише можу відповідати за себе, що я нікого не засуджую. Я у всіх своя історія, своє життя,
І я можу тільки фокусуватися на тому, що роблю я і що відчуваю я, і робити якесь добро і створювати якесь добро для суспільства. От я так буду. Я приєднаюся до твоїх слів на усі 100%. Це така важлива максима, як на мене. Я нікого не засуджую, я дозволяю кожному робити свій вибір і роблю свій вибір. І приймаю, що люди можуть до цього вибору поставитись якось. Звичайно, звичайно, але у всіх своє життя ти нікуди, не можна нікому там думати за когось. Знову ж таки, мені це жити не допоможе. Засуджувати когось або... Ну це і не в твоїх там, цінностях. Думати. Якщо цінності через любов, добро і чесність, то це не допоможе. Це в моїх цінностях. А скажи, будь ласка, ви всією сім'єю з чоловіком, тобто в тебе є ця радість бути спільно, тому що у вас троє дітей? Це радість, нас троє дітей, і таким чином ми змогли виїхати, і це дуже велика радість, і я це величезне щастя. І я от кожен день за це дякую. І тому я, в принципі, вважаю себе щасливою людиною, і в мене все окей, тому що ми з дітьми, з чоловіком. Ти знаєш, ми про це з Наташею думали, з дружиною моєю. Були моменти, коли і Наташі було непросто, тому що її чоловік не був в Україні, а був прямо я на Кіпрі він зустрів і вирішили залишитись тут. І що був це така тінь була, мовляв, що як я подругам своїм скажу, або як я з друзями буду, або як те. А пізніше ми просто домовились: слухай, ми хочемо разом це проживати. Так, ми хочемо разом це проживати. І якби можливо іншим складно не було в розриві знаходитися, але ми тут, і це наше життя. І ми поміняли оцей самозасудження на радість, на можливість бути вдячними за те, що ми разом. І, звичайно, в цьому сенсі я можу зрозуміти твою радість і не тільки її порадіти їй. І при цьому сумувати за тих, у кого не вийшло це, або не виходить за тих чи інших обставин. Я навіть не уявляю взагалі, як це. Просто не уявляю, як це складно. Я піду далі. Піду про талісмани тебе запитаю. В одному класному проєкті українському, який називається «Антропологія» з Іваном Семисюком, він запитує своїх гостей про талісмани. Мені так сподобалось це запитання. Що за рік стало твоїм талісманом? Якась штучка, якась думка, якийсь айтем, якесь щось? Слухай, там у мене є якийсь, знаєш, невеличкий набір того, що мені треба мати. От, і це мені дуже потрібно. Це не зовсім, я не знаю, чи це талісман. От мене дуже заспокоює, знаєш, коли поряд там записна книжка, я можу в ній писати. Це мене дуже заспокоює. І насправді ми поїхали фактично без нічого, там мали там дуже мало всього, і зрозуміло, що дуже всього мало треба мати, розумієш? Розумію, добре. Для щастя, насправді. Дуже цікава така реалізація, насправді. Дуже всього мало потрібно мати для щастя. Так. Я можу сказати, що я почув, що талісманом є в тому числі блокнотик твій, який ти щоденничок. Блокнотик – це мій талісман, так. Я, до речі, хочу додати, я щиро забув, в ритуалах в мене є щоденний джорналінг також. Я пишу в програмці, який називається Day One, день один на комп'ютері, в телефоні. І, як казав відомий пастор Джон Максвелл, який лідерство вчить, вам не треба писати щодня тонну. Пишіть просто декілька слів, але пишіть щодня. І от я пишу щодня, і коли є натхнення, або треба щось сказати, то більше. А який спосіб мені подобається, я його хочу просто дуже порекомендувати, це просто три слова, які день пояснюють. Це може... 100%. І це вже реліз певний, це вже випускає. От, да. Дякую, що ти поділилась про талісман. У мене теж є, але я забув його принести сюди, покажу в іншому випуску. Пішли з тобою далі. Я хочу запитати тебе про
про стратегію життя, яку ви з сім'єю обрали і від чого ви відштовхуєтесь. Про дітей я почув, тобто діти як ключова цінність, те, де їм добре, те, як вони хочуть, приймаю. А як ви, як сім'я, прийняли рішення, коли, наприклад, закінчиться війна? Які ваші кроки? І скільки ви даєте цьому років? Якщо ти можеш поділитися саме мисленнєвим процесом, як ви до цього приходили? Бо багато людей живуть і я в тому числі довго з Наташкою, ми жили в нерозумінні, на що ми опираємось? Дивись, ми зараз опираємося на те, звичайно, ми ждемо перемогу. Ви ж там дуже там обговорюємо це, слухаємо, ось як цей такий окультист російський щось недавно говорив у Фейгіна, блін, як його звати? Такий класний чувак, він розповідав, що от там чи в березні, чи в квітні від Путіна має відвернутись удача, тому ми чекаємо, знаєш, що там може щось бути, такий якийсь поворот. Чоловік мій взагалі казав, що війна мала закінчитись в жовтні. Ну, не сталося. Ми не фокусуємося на даті, на тому, коли буде перемога. Звичайно, хотілося б поскоріше, не для себе, а для там, ну, ти розумієш, що коли ти бачиш, як страждають люди і вмирають там українці, то хочеться, щоб це зупинилося сьогодні. Але це марафон. Це мені допомагає пережити це психологічно. Я знаю, що перемога буде, я до неї йду, кожен день роблю щось для цієї перемоги. Ми фокусуємося на нашій кар'єрі, на тому, щоб робити щось, щоб ми могли бути наповнені і мали можливість там продовжувати жити, розвиватися. І оце якби наша сімейна стратегія. У чоловіка своя кар'єра, в мене своя. І ми хочемо робити класні речі, хочемо отримувати від цього задоволення. Ну, звичайно, і матеріальну вигоду, безумовно, не без цього. Але пріоритет номер один – це робити те, що подобається. От чоловік мій знайшов себе досить пізно, тому що він покинув фінанси, трейдинг вугілля, ніким не працював, шукав себе, став документалістом. Вау! Да. І він дуже чітко розуміє, що він хоче, що він не хоче робити. Тобто він вже... Ну, це така дуже класна теж історія, inspiring. А я розумію, що я хочу, звичайно, створювати value для українського суспільства, робити якісь дуже круті, великі, масштабні революційні проекти для українського суспільства. Щоб, якщо це пов'язано зараз з міжнародною спільнотою, це супер круто, тут мої скіли. Але я хочу теж отримувати, мені дуже важливо отримувати задоволення. Я маю любити людей, з якими я працюю, маю кайфувати і сміятися, і це для мене дуже важливо. Знаєш, тому що у мене такий, якби от в основах у нас такий був панк-рок досі стиль, і це такий мій погляд, я така в житті і в дружбі, і я люблю з усього сміятися, я не люблю серйозність, просто ради серйозності, якусь бюрократію непотрібну, там, фейк, тому ось це дуже важливо для мене, щоб це було в роботі. Ти реально панк-рок. Ти чистий панк-рок. Клас. Чистий панк-рок, ну да. Чисто це панк-рок values, це мої value, тому отак от, це така життєва стратегія. Кайфувати, робити щось корисне. Знаходячись в реальності, в якій ми знаходимось. Знаходитись в реальності, в якій ми знаходимося. І тут моє запитання про поєднання двох реальностей. Це прям запит і мій персональний, і запит моїх клієнтів, які, наприклад, не в Україні, або в яких все достатньо добре на цьому моменті. І ось ти теж кажеш, що ми не розуміємо реальності вдома. Як ти, бо як ви, ну як ти в першу чергу, як ти примирила ці реальності, або як вони там в тебе співіснують? Розкажи. Дуже просто, я зараз людина, яка живе в Баварії. У мене якби новий поклик, він поза межами України. Ну, тобто це зараз робота, яка фокусується, зокрема, на підтяганню міжнародних партнерів для допомоги Україні. В Україні, наприклад, є там команда, яка очолює і працює в основах. І це все різні, якби, різні identity, різні реальності. Вони
можна мати багато реальностей, багато ідентичностей. Давай так, багато можна мати дуже багато різних ідентичностей. Ми не є лише одна ідентичність, я українець, який живу в Україні. Ну, я про тих, хто там в різних місцях, або, наприклад, хтось втратив бізнес, або хтось втратив все, або, ну, розумієш, є багато, треба починати з чистого листа. Ти не лише те, що було, ти тепер щось нове або багато різного. Ти тепер щось нове або багато різного. Для мене це звучить так, що ти дуже добре приймаєш факт зміни реальності і вибираєш знаходитися в новому місці, в тій айдентіті своїй, як же українсько це правильно сказати, в тій особистості, яку ти обираєш сьогодні. Угу. Ти знаєш, дуже важливо розуміти, що ми не наша робота, ми не наша сім'я, ми не мама, ми не тато. Ми просто ти, ми є, от просто ми, як от I'm not this body, I'm not this mind. Так, так. Тобто ми є все. І оце така важлива думка, яка мені допомагає жити, що інколи не треба бути ніким і нічим, ти просто є, і все. І цього достатньо для того, щоб бути, і щоб себе любити, і бути частиною Всесвіту. Завдяки чому тобі вдається мати цей майндсет? Я просто чую тебе і бачу, що це пророблена робота над собою, з вчителями, з концепціями, які виводять за межі коробок, в яких ми себе любимо знаходити в своїх індивідуальностях. І те, що ти кажеш, це, ну, певна робота, яку ти провела. Це ця робота, про яку ти говорила, що за останні 3 роки триває, чи вона вже... Я її провожу кожен день, Андрію. Я провожу кожен день, кожен божий день. Я щось читаю на цю тему, я щось слухаю на цю тему. Воно мені подобається. Я розумію, що мене це робить кращою людиною. Я добріша, я спокійніша. Це має дуже егоцентричні причини. Я просто хочу бути спокійнішою, щасливішою кожен день. І мені ця робота допомагає бути щасливішою кожен день. Я краща подруга, дружина, колега, мама. У мене ідеї з'являються крутіші, якщо я думаю. Звичайно, це робота, треба читати, слухати, посидити зад, рефлексувати, сказати, що тут я не правий, це я не вмію, це я можу. А тут взагалі я супер крутий, я молодець. Так, Дана Павличко, а які ресурси ти використовуєш, у кого ти вчишся? Розкажи нам свої, напевно, топ-5 за цей рік, та порекомендуй нам, що слухати, що читати. Слухай, Садгуру я слухаю постійно, це просто це фоновий режим у мене Садгуру. Мені коли треба щось таке, такі позитивне Садгуру. Я для себе нещодавно відкрила Тоні Робінса. Я взагалі ніколи його не сприймала, він мені не подобався, але я його для себе відкрила, і він насправді для мене відкрив думку, що треба, от, якщо ми з тобою обговорювали, якщо ти почнеш рухати тілом, то це запускає всі інші процеси. Все, треба рухатися. Там якась руханка, якась динамічний рух, біг, спорт обов'язково. Він каже, без спорту взагалі можна забути про все. Я почала бігати. І це кардинально теж змінило мій стан, тому що, ну, знаєш, ми люди всі в якихось думках, кудись біжимо. Ось це для мене такий був класний інсайт. Ну, знову ж таки, у мене є на Goodreads профіль, я туди додаю всі книжки, можете зайти подивитися. Дуже багато читаю по психології, по менеджменту, бізнесу, self-help. Ну, така сфера мене цікавить. Ну, все, у мене дуже широкий план. По інтересам. Да. Я твоя колега, ми з тобою явно маємо однакові тут інтереси, тому все від Садгуру до західної якоїсь там менеджмент, self-help, якихось книжок, це повністю весь спектр, який я обробляю весь час і задаю собі питання. Ну, але медитація дуже круто тобі дає зануритись у себе. От, справді. Перед тим, як ми перейдемо до контрбліц-бліц, ще в мене є 2 запитання. Вони стосуються ключових змін твоїх у різних ролях. От Дана Павличко рік тому і сьогодні. Давай, я не буду тобі навіть ролі ставити. Ти сама обереш,
про які ключові зміни ти готова сказати, які ти вже бачиш, вони помітні? Я ключові зміни, мені здається, що я стаю спокійнішою глобально, це мені подобається, хочеться ще бути менш реактивною, щасливішою, не дивлячись на цю трагедію, яка відбувається кожен день. Я змогла відступити від основ, і це дуже важливо, це для мене такий взагалі був колосальний виклик, і це супер круто, що я там просто власник, і мене включають там дуже супер мінімально, ми скоріше більше там, не знаю, сміємось з якихось штук. І віра, вміти вірити в колег, вірити в людей. От, ну, не те, що я раніше не вірила, але от це для мене був момент росту. Не знаю, мені здається, далі буде ще цікавіше, і я от тільки розганяюся. Mm-hmm. Дякую тобі. Рубрика «Контрбліц». Наша гостя Дана Паличко ставить запитання мені. Можна? На яку книжку ти читаєш зараз? Зараз я читаю книжку, яка називається на українську перекладу. Я розвиваю свою коучингову практику, коучингово-консалтингову практику, і в кожен вівторок у мене така мастермайнд-група з моїми менторами, де нас четверо, ми працюємо над бізнес-моделлю оновленою, над воронкою продажів, над ідеологією, над тим, що саме ми продаємо, над картою продуктів, над можливими курсами. І одна з книжок, які один з нас, Сергій Наздрачов, викладач Кемлянської бізнес-школи, прекрасно він порекомендував, книжка, боже, Seven Pillars, називається «Сім основ», до речі, «Сім фундаментальних основ, як збудувати коучингову практику». І вона є таким дистилятом всього, що автори, один науковець, один коуч, знайшли в світі і використали в практиці, і вони дають просто екстракт, бляха, сиди і роби через вправи. Це те, що є для мене не художньою книжкою, а з художніх книжок, я хочу просто трьома поділитися, двома точніше. Є ще одна навколо наукова популярна про історію. Це Тоні Джад «Після війни». Величезна 900 сторінок книжка, яка в мене біля ліжка на вечір і читаю, потроху по 10 сторінок. Це історія відновлення Європи після Другої світової війни в деталях. І ціла епоха до початку 2000-х років. Це, я зараз на частині якраз 45, 46, 47, 48 роки. І багато відкривається абсолютно неочікуваних речей, які на нас, напевно, ще будуть очікувати по завершенню війни нашою перемогою. Це, мені здається, що це важлива книжка в цілому. І мене і до війни нашої, яка ще 14 років розпочалася, цікавила історія війн. Ну, звідкись воно в мене є, що для мене ця книжка є прямим продовженням дослідження мого інтересу. Ось, дякую за запитання. Книжку можна знайти в профілі. Андрій, так круто, що ти читаєш різну літературу. Я обожнюю цей момент. Вважаю, що він класний, потрібний читати там не лише, знаєш, менеджмент, умовно. Знаєш? Знаю. Дуже добре знаю, бо в мене був момент, коли тільки менеджмент. Я думав, що я так стану цінніше, розумніше, важливіше. Я взагалі так стану. Я тоді буду. Ніхіра не виходило. Я такий, фу, блін, ладно, піду Азімова читати. Супер. Бліц. Рубрика «Бліц». Дана Павличко у рубриці «Бліц». Дано, швидкі відповіді на серйозні запитання. Яке місце любові у твоєму житті сьогодні? Мій дім. Мій цей такий дім, де я зараз є. Моя родина. Яке місце віри сьогодні у твоєму житті? Місце віри колосальне, номер один. Яке місце надії і що її підживлює? Ну, надія мені більше-менше подобається, ніж віра. Надію підживлює кожен день робота над собою. Що з того, що ти, Дана Павличко, дізналася за себе, про себе за цей рік, тобі складно прийняти, тобі не подобається, але ти приймаєш?
все подобається, все приймаю. Ну, точніше, не все подобається, приймаю все. А що не подобається? Що ти дізналася за рік і тобі не подобається? Я дізналася в собі, що я можу бути дуже реактивною, але на це інколи буває, є потреба. Що з того, що ти про себе дізналася, тобі подобається про себе дуже, і ти береш це? Я дуже принципова, і я не буду йти на компроміси з власною совістю. Угу. Яка твоя найбільша поразка за минулий рік? Поразка – це за минулий рік, звичайно, хотілося б більше зробити для власного бізнесу, але намагаюся себе за це не картати. Яка найбільша перемога для тебе за минулий рік? Найбільша перемога – це те, що я йду далі. Чи розглядаєш ти можливість не повернутися в Україну? Не розглядаю. Дана Павличка, чи подобається тобі та людина, якою ти стала за рік? 100%. Ви слухали подкаст «Як ти думаєш?» Наша гостя Дана Павличка. Дана, я тобі дякую. Я тобі дякую, Андрій. Підписуйтесь на наші канали і обов'язково підпишіться на канали «United for Ukraine» в соціальних мережах. Дано, до зустрічі. Па-па.